Поїзді Вільнянськ Запорізької області о 8 годині ранку на зупинках громадського транспорту людей обмаль. Водій маршрутного таксі номер 7, що обслуговує пасажирів за маршрутом від Вільнянська до Запоріжжя через село Матвіївка, Сергій Терещенко розповідає, працювати сьогодні почав близько 6 години ранку. В цей час на зупинках люди були, але взяти міг не всіх. Нам приказали тільки Нам заборонили брати багато. Нам наказали брати тільки за місцями для сидіння. В масках беремо і обов'язково із перепусткою, що людина дійсно їде на роботу. У нас ось маршрут номер 7 поки їздить за старим графіком, тобто без змін. Яка була кількість маршруток, така і залишилась на маршруті. Водій Дмитро каже, впускає людей у маршрутку тільки із спеціальними перепустками. Перепустками, да. Тільки з перепустками. Да. Ну, тому що у половини нету, да. Так а де її діти брати, якщо не треба обернутися до сестри поїхати? Ні, так і мені скажуть, де ця справка можна брати, ялку. Ольга Миколаївна розповідає, вона пенсіонерка, не працює, тому перепустку їй взяти ніде. Яке інтерв'ю, мені в больницю треба їхати, бо на ноги я буду йти тепер пішком. Це нормально. А в лікарню вам в Запоріжжі чи? Та тутечки по місту. Ну так все одно мені далеченько йти, мені ж не 15 років, вже пенсіонерка. О 7:30 ранку на зупинках трьох приміських селищ Балабиному, Кушугумі та Малокатеринівки порожньо. Водії маршруту 202, які курсують між Запоріжжя першим і Кушугумом, скаржаться, що працювати сьогодні доводиться або в нуль, або навіть у збиток. Люди були, але не береш, тому що нема справи. Що будете робити? До вечора буде видно, що там скажуть. Посчитаємо. Ну, поки тільки солярка. Я не знаю, як працювати, але справок немає, люди остаються, а толку. Нам воно, солярку треба за щось заправляти. Так що, я не знаю. У всіх справок нету. У всіх довідок немає. З 8 людей я взяв одного з міста. Їхав порожнім. І хто мене буде заправляти? Я не знаю як. Зараз приїдуся ще один раз і поставлю машину, хай стоїть. Мешканка Балабиного Маргарита має перепустку і чекає маршрутне таксі, аби дістатися до міста. Я працюю в зоомагазині, тому мені зразу менеджер видала цю перепустку. Попутнім транспортом планує дістатися роботи мешканка Кушугума Олена. Каже, останні два дні мали вихідні і лише сьогодні на роботі мають видати необхідну довідку для громадського транспорту. Я хвилююсь за те, як я буду уїжджати ввечері. Я хвилююся, як буду їхати увечері додому. Зараз отримую довідку. Але якщо обмежать за часом пересування приміського транспорту, то на таксі мені немає сенсу витрачати гроші. Навіть на попутці буде невигідно. Дар'я Пасічник, Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.